Доброго дня, батьки та діти. Послухайте вірш. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я і сила, то весь світ людині милий. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами поговоримо про наше здоров'я, а саме про наше тіло. Наше тіло складається з багатьох кісток, які розташовані у нас під шкірою. Кістки у нас тверді, тому вони підтримують наше тіло і надають форму. Давайте ми подумаємо, якщо б у нас не було кісток, на кого б ми були схожі? Я гадаю, ми були б схожі на ляльку з канини, яка не може не стояти і не сидіти. Тому кістки дуже важливі для нашого тіла. Деякі з кісток захищають нас. Наприклад, череп захищає наш мозок. Грудна клітина і ребра захищають серце і легені. З кожним роком кістки дитини ростуть, стають довшими і грубими, тому змінюється зріст і вага дитини. І найголовніше, що ми повинні знати, що необережна поведінка може призвести до переломів кісток. Наприклад, якщо ми будемо стрибати з чогось, ми стрибнемо на п'яти, ми можемо ушкодити кістки ніг, і ми не зможемо ходити. Тому стрибати треба на шпиньки. І сидіти за столом потрібно рівно, щоб не ушкодити наш хребет. Для зміцнення кісток потрібно їсти багато вітамінів. Давайте ми з вами розглянемо продукти, які корисні для нашого скелета. Це у нас абрикос або курага, кокос, гарбузове насіння, печінка, фіники, інжир, капуста, яйця і м'ясо баранини. Ці всі продукти дуже корисні для скелета і зміцнення кісток. Тому, дорогі батьки і діти, бережіть себе і будьте здоровими. Дякую.